Добрый день, Полтава. Сегодня будем пить кофе с Константином Ищейкиным, значит, депутат Верховного Совета. Витаю, шановный депутат. Значит, Константин, давайте так, в принципе, погуглить вас легко можно, ну, вкратце. Родился, крестился, учился. Народився 11 вересня 1975 року в Полтаві. В родині, можна сказати, медичних працівників, тому що батько лікар, мати викладач в Українській медичній стоматологічній академії на кафедрі хімії. Заслуговує, на мою думку, на величезну повагу, що понад 40 років на одному місці серед її вихованців є вже сучасні і ректори, і професори, і академіки. Так, понял. Роботу, наскільки я пам'ятаю, ви почали працювати в 14 років. Це правда? Історія роботи в трудовій книжці ведеться з 14 років. Але, напевно, що будь-яка можливість бути корисним родині і заробити щось собі, я завжди до цього ставився з величезною повагою і використовував будь-яку можливість для цього. Звичайно, що можливості у будь-якої людини, яка хоче працювати, завжди є. Навіть роблячи справу, яка, можливо, і не є майбутньою метою в житті. Чи то комусь щось піднести, чи то певні інші історії. З 14 років працював санітаром в поліклінічному відділенні, як вона тоді називалася, друга лікарня відновного, обласна лікарня відновного лікування в народі Ліжсанубр. Ви осознанно туди пішли? Ну, тобто ціль вже була вибрана в 14 років. Ви хотіли вже йти в медицинський інститут чи як-то? Цікава історія, тому що хотів насправді бути дипломатом. І навіть із своїм дідусем Костем Довбнею ми їздили в той час до Москви, і я готувався до вступу в Інститут міжнародних відносин. Але мова йде про 90-92 рік, коли я вступав уже в вищий заклад, розвал Радянського Союзу, і родина, дідусь і уже я прийняли зважене рішення про те, що ми будемо виключно боротися за українське. І якщо відповідна історична справедливість відтворюється, то, звичайно, ні про які переїзди і навчання у Москві мова не йшла. І тоді, звичайно, своє слово взяв тату, який був лікарем, і, скажімо так, підштовхнув до продовження династії. Понятно. Скажіть, ви давно в політиці? Ні. Можу навіть сказати, що це мій перший політичний опит, тому що я став депутатом Верховної Ради, не бувши до цього ні районної, ні міської, ні обласної. Перший раз вступив до лав політичної сили «Удар» Віталія Кличка у 2013 році. І після того, як вона припинила своє існування, є позапартійним членом фракції блоку Петра Порошенка у Верховній Раді. А що ж вас толкнуло все-таки от іти по цьому путі? Ну, я знаю, що ви врач, і у вас є і степені научні, і бізнес, ви розумієте, але все-таки ви пішли по цьому путі. Чому ви пішли? Цель какую-то преследовали определенную? Вы знаете,
теж дуже глибоке запитання. Якщо підійти до коріння, що таке лікар для мене? Це фахова і фундаментальна освіта, це готовність до самопожертви, це миттєвість прийняття рішень, це відповідальність за оточуючих навколо тебе. І я за роки роботи лікарем пройшов певні щаблі розуміння того, як важко відповідати хворим на прохання полікувати за 2 гривні. Як важко дивитися на величезні черги людей, розуміючи, що не всім і не в повному обсязі ти зможеш врешті-решт допомогти. Потім був період, коли прийшлося виносити з дому аптечки та ліки. Потім відповідний період прямої підтримки деяких людей, які не мали змоги самі собі придбати ліки. І потім прийшло розуміння, що якщо є певний хист вирішувати питання більш системно і на більш високому рівні, це треба робити. І сьогодні я переконливо можу сказати, що маючи за 15 рік залучених з державного бюджету інвестицій до 80 мільйонів гривень, коли, об'їжджаючи округ, я бачу відбудовані капітально за мого сприяння лікарні, школи, дитячі садочки, спортивні майданчики, я розумію, що це саме та мета, яку я мріяв реалізувати, починаючи займатися політичною історією. Ну і я хочу сказати, що політика не з'явилася не звідки, тому що до того майже 10 років я був співзасновником Фонду захисту та підтримки талановитих дітей, нині імені Анатолія Тихоновича Кукуби. Був головою власної громадської організації «Полтава духовна столиця». І в нашій родині традиції підтримки людей, які цього потребують, дуже глибокі. Саме політична історія, напевно, відбулася в той момент, коли я дійшов певної вже межі як науковець, як лікар, як організатор і був на посаді декана іноземного факультету. На момент, коли мене обрали депутатом Верховної Ради по мажоритарному округу 148, це місто Лубний, Лубенський район, місто Хорол, Хорольський район, Оржицький, Багачанський, Семенівський райони, був певний досвід і бажання розширити свої знання на більш високому законодавчому рівні. Бо розуміння того, що у нас багато проблем є, і треба, по-перше, не боятися це признавати, а по-друге, вміти брати на себе відповідальність. Чим, на мою думку, відрізняється участь у політичних проєктах від участі у громадських? Бо в громадських людина може розповідати про багато проблем, але чи то не хоче, чи то боїться з інших брати відповідальність за це рішення. Бо ми ж з вами розуміємо, що є велика різниця між тим, як знаходитись в опозиції чи при владі, реагувати на зауваження, а чому не робиться те чи інше, або чому так жваво це йде. Тому в цій ситуації вважаю своїм завданням давати такі результати, які можна подивитися і, перепрошую, навіть відчути. Окрім тих,
позитивні наслідки, від яких, я маю на увазі, певні законопроекти будуть приходити з роками. А скажіть, посмотрите на себе со стороны. Как вы оцениваете вообще на сегодняшний момент работу депутата Константина Ищейкина? Почему я так спрашиваю? Потому что разные люди по-разному оценивают вашу работу. Вы лично как оцениваете? Вот гляньте на себя со стороны. Ну, по-перше, я переконаний, що саме люди і мають давати цю оцінку. Ви перший чоловік, який дає цю оцінку. От я хотів би услышати. Внутрішньо до себе я можу тільки, відповідаючи на ваше запитання, сказати, чи все я роблю можливо, а інколи неможливо, щоб якісно це робити. Так, роблю по максимуму. І вважаю навіть, що для мене ця історія – це життя, а не вже як робота, яка може початися, скажімо, о 8-й і закінчиться там чи о 7-й, чи о 8-й, чи навіть о 10-й. Для мене вона практично не припиняється. У мене немає тої межі, де я, перепрошую, працюю чи відпочиваю. Стосовно того, чи є моменти, які хотілося б робити краще, звичайно. І головне на сьогодні в моєму розумінні сприйняття тієї системної роботи, яка проводиться у великих колах людей, залежить від загального рівня життя. І мені б дуже хотілося, щоб цей рівень був більший, і тоді люди будуть більш глибоко дивитися на те, хто працює системно і на перспективу, а не на тих, хто, ну, відверто кажучи, сьогодні віддає там 100, 200, 300 гривень чи цукор з гречкою, але кожному в руки для того, щоб купити певні гроші. Як цього добитися, Константин? Ведь більшість населення, не будемо скривати, інертне. Это я называю инертность масс. То есть люди, в принципе, они безразлично ко всему относятся. Что-то подорожало, ну и бог с ним, где-то что-то произошло, кто-то вышел на Майдан, ведь большинство населения достаточно инертно к этому относились. Где-то посудачили в лучшем случае, на этом и закончилось. И это длится уже, согласитесь, третий год. Даже вот эта ситуация на Востоке с Крымом, большинство, повторяю, большинство, достаточно они не глухи к этой ситуации. Я вижу это, потому что я хожу по тротуарам, я слышу людей. Как добиться того, чтобы люди прозрели и начали думать? Пане Олександр, люди не глухі до цієї ситуації. Людей дуже багато разів обманювали, м'яко кажучи. І саме тому рівень довіри до влади в цілому низький. І тому дуже важко в загально здебільшого негативній ситуації відтворювати певний позитив. Більше того, я не погоджуюся з тим, що ця проблема 3 роки. Ця проблема понад 23 роки, бо за усі роки незалежності практично ніхто не займався системним вивченням і підготовки, як об'єднувати величезну, многонаціональну, різнопланову країну. Неможливо, щоб мешканці Львову мали однакові думки з мешканцями Луганську чи Донецьку. Це неможливо історично. Кожна людина, яка ставила собі завдання вивчити це питання, розуміється і про те, що у Західну Україну радянська влада прийшла на декілька десятиліть пізніше, і про те, що там набагато сильніше віра в Бога і збережені національні традиції, і про те, що історично там багато корінних поляків чи представників інших країн, які ментально ближче до Європи.
Так само, як мешканці Донецька і Луганська, як промислових регіонів здебільшого, чи відправлялися, чи приїжджали самі, чи відсилалися радянською владою з різних куточків Радянського Союзу для відбудови чи роботи на певних підприємствах. Можливо, ви ще пам'ятаєте, що була така тенденція, якщо хтось десь не зміг знайти себе у вищій освіті і продовженні, направлялися на виробництво, де починалися якісь гігантські будівництва. І зламати цю ментальність неможливо одночасно. До цього треба підходити. Я ні в якому разі не підтримую ситуацію, коли називають деяких людей, які керували, скажімо, ключовими відомствами в Україні, зрадниками, бо треба називати речі своїми іменами. Вони були громадянами Росії і працювали на свою країну. Маю на увазі на Росію. Тому для України це, скоріш всього, це шпигуни і розвідники. А зрадники, напевно, ті люди, які допустили, щоб вони знаходились на тих постах і працювали в Україні. Тому важко переоцінити важливість підняття і, в першу чергу, рівня життя людей, і, виходячи з цього інтелектуального рівню, який абсолютно іде після матеріальної основи. У всі часи людей цікавило в першу чергу основний фундамент, як то мати кришу над головою. Ми можемо по-різному її називати, там, чи фігвам, чи хижина, чи там, декількакімнатний вігвам. Там, чи великий будинок. По-друге, звичайно, кінь. Бо в козака мав бути кінь. І сьогодні абсолютна необхідність мати засіб пересування, а це для більшості людей сьогодні є неможливим. Так само, як звичайно, що людина має бути сита, одягнена і обута. І тоді можна формувати повагу до країни, до історії. І якщо є перспектива, коли тато і мама, відправляючи в школу, каже, гарно вчися, і якщо будеш гарно вчитися, будеш мати роботу, а не навпаки. Каже, як би ти не вчився, все одно роботи в тебе не буде. Тоді буде повага, бо не можна любити то, чого не знаєш. Ну, просто вы говорите, поважати. Тогда будет, возможно, то все. Но депутат Ищейкин, что на сегодня конкретно делает? Я вам объясню почему. Я лично сталкиваюсь постоянно, каждый день со школой. У меня дочка учится, так? В силу специфики своей работы я очень много с людьми общаюсь. И я вижу, что изначально в школе еще проблемы очень большие у нас. Ну, по-видимому, дальше и в вузах, ну, до вуза пока я не дошел, да, со своим ребенком. Мне тяжело еще судить, хотя старшая дочка, ну, уже прилично как закончила. Здесь какие-то перемены, как вы видите? Я понимаю, что это по профилю как бы не к вам вопрос. Да, я, по-моему, вы в бюджетной комиссии состоите. Так, бюджетный комитет. Это отдельно мы будем с вами разговаривать. Что-то же надо делать, наверное, начиная с детей, чтобы они понимали. Не я ей говорил, да, своей дочке, хоть учись, хоть не учись, работы у тебя все равно не будет. Она должна понимать, что в любом случае работа будет, но какая у нее работа будет, будет зависеть от того, как она будет учиться. Но на сегодняшний день моя маленькая девочка, она не понимает. Почему? Потому что я ей говорю, нужно изучать английский язык. Она на меня смотрит, папа, а зачем? Максимум, что я ей могу донести, это пользоваться интернетом в полном объеме. А больше у меня аргументов на сегодняшний момент как-то серьезных и не находится, к сожалению. Пане Олександре, ви кажете трішечки то все. Я починаю з причин.
Якщо ви хочете трішечки поговорити про наслідки, абсолютно готовий, але причини саме і лежать в більш глибокій площині. І для того, щоб вирішити питання комплексно, починати треба з причин. Та я так само в медицині, знаєте, як кажуть, дайте мені таблетку від голови. П'ють здебільшого, що цитрамон, і думають, що на якийсь час полегшило. Але головний біль буває від декількох сот захворювань чи патологічних станів. І ковтаючи якусь одну середнину таблетку, комусь допомагає, хтось робить собі величезну шкоду, не шукаючи ту головну причину, позбувшись якої, пройде її наслідки. Так от, стосовно роботи народного депутата. Можливо, треба ще викласти в публічну площину, що дуже багато людей не розуміють, а що саме він має робити, яке коло його обов'язків. От я веду. І якщо ви до цього ведете, то я можу вам сказати, що об'їжджаючи навіть свій округ і спілкуючись з новообраними депутатами районних рад, ну і місцевих в тому числі, я бачу більшу половину людей, яким треба проводити відповідні курси молодих депутатів для того, щоб вони зрозуміли коло своїх обов'язків, де саме вони знаходяться і що саме вони мають робити. Тому що якщо не мати за спиною в трудовій книжці певних щаблів досягнення, можна по-різному підходити до цих історій, але певного досвіду, дуже важко відповідати на запитання суспільства. Я особисто стикаюся з такими питаннями, як підходить один з голів районних рад і каже, відзвітуйтесь перед нами, що ви зробили. Я кажу, добре, нема питань. Спочатку ви відзвітуйтеся на своєму рівні, як районна рада перед депутатом Верховної Ради, що саме зробили ви. Ми ще нічого. Бо у нас не було грошей, дайте нам гроші. Я кажу, я перепрошую. Ви ж мали знати, куди ви йдете. Зараз іде реформа децентралізації. У вас є певний плюс. Ви маєте планувати, як його витрачати. Розкажіть, будь ласка, як ви вирішуєте ці проблеми. І маю розуміння, що людина не знає. Я з цим сталкуюсь теж почти кожен день. Ідемо далі. Звичайно, що робота народного депутата поєднує в собі, власне, ну, будемо казати, просто роботу в залі і в комітетах, і як мажоритарних, звичайно, в округах. І тут теж є те питання, як ви кажете, різні думки людей. Приїздиш на округ, кажуть, чому не там. В Верховній Раді має там сидіти, відстоювати, представляти, вибивати, приймати закони. Не приїдеш опять. Не приїхав на округ. Чому не на окрузі? Чому не на прийомах? Чому не серед людей має бути? І весь час для того, щоб бути ефективним, ти формуєш свій графік, щоб не пропустити і головні питання у Верховній Раді. Звичайно, що я намагаюся для того, щоб бути корисним в першу чергу для свого рідного округу, бо це перша велика довіра, і я надзвичайно вдячний своїм виборцям і маю не просто в цю довіру виправдати, а й підняти її як для себе на абсолютно новий рівень. Тобто ви лобіруєте, відкрито лобіруєте інтереси свого округу. Звичайно, і не бачите в цьому нічого поганого. До слова лобіювання в цьому сенсі відношуся абсолютно позитивно. Погодьтесь, дивно буде, якщо я буду підтримувати в першу чергу будівництво лікарень і доріг у Львівській області, а не в Полтавській і саме на Лубенщині, Горольщині та інших округах. І я абсолютно відверто про це кажу. Більше того, майже всі мої колеги в бюджетному комітеті знають мої округи і знають, що якщо не погодяться з певними моїми доводами, що
відповідна школа чи дитячий садочок вкрай потребують бюджетного фінансування, вони знають, що я все ж таки дотягну аргументовано і переконливо цю ситуацію, щоб вони погодились. Вони кажуть, добре, якщо Лубних, Орол, Семенівка, все, пропускаємо, Костянтин Євгенович, то вже ж... А скажіть, зустрічаємося, наприклад, ми з вами в Львові. Ви говорите, я їду домой. Куди іменно ви їдете? В Київ, Полтаву, в свій округ? Домой. Більше часу куда? Я проводжу сьогодні в окрузі і в Києві. Квартиру маю в Полтаві. Діти живуть в Полтаві з дружиною, і дружина періодично приїздить до мене в Київ, тому що важко сьогодні зрушити і підняти дітей за собою, тому що з повагою відношуся, як вони привикають до дитячих колективів, шкільного, молодша донька в садочку. Розуміння того, що як сумно буде бабусям не бачити не тільки там сина, але і онук. І, звичайно, не приймаю поки що таких серйозних рішень. Тому більшість часу сьогодні в дорозі. Домой – это куда? Ви знаєте... Що ви називаєте своїм домом? Ви розумієте, о чому я говорю? Я абсолютно... Там, де родители, там, де сім'я, или там, де ви сьогодні ночуєте, так. Где ваш дом? Напевно, що в більшій частині я їду там, де діти. Там, в першу чергу. В першу чергу, так. І в... В цьому питанні це досить важко мені, тому що я розумію, що діти недоотримують батьківського часу і певної... Ваші роботи. Діти по возрасту? Старшій доньці 10, молодшій 3. І, звичайно, що найбільшою насолодою для мене є побути із ними, почитати книжки. Як часто собі це дозволяєте? Дуже рідко. Дуже рідко. Навіть не на кожні вихідні. Ви осознаєте, що все-таки діти не дополучають отцовської любви, і ви зараз віддані повністю народу, государству? Так, але ми з вами з цього вже почали. Це дуже важке особисте питання, але я розумію, що не може бути полутанів. Якщо ти не живеш своєю роботою, на будь-якій роботі я переконаний, що працювати, якщо працюєш самовіддано, важко. І на будь-якої роботи, якщо не працювати, а відноситися до неї як до або отримання якоїсь миттєвої вигоди, або, як, на жаль, більшість людей живуть одним днем, це для мене особисто просто буде неповага для себе. Я не хочу фамилии услышать. Как вы видите, в Верховной Раде есть такие депутаты, о которых вы говорите, что они так... Есть. Есть, да? А как процентное соотношение, вы думаете, много? Я бы назвал, десь четверть. Это много. Для государства это очень много. Я вважаю, что так. Є дуже багато фахових, професійних людей, які пройшли різний шлях. Я лікар, науковець, організатор, хтось бізнесмен, хтось працював в юриспруденції, хтось прийшов з виробництва. Але певна школа, певний досвід і постійна робота над собою і бажання зробити щось корисне об'єднує всіх цих людей. І головне, я вам абсолютно відверто скажу, що не вірю в те, що хтось може сказати, що зробить щось для людей та для країни, якщо особисто сам не досяг у житті певних успіхів. Це однозначно, так. Скажіть, ви в бюджетній комісії? В комітеті. В комітеті. Наскільки проблемно
Это у вас же, получается, вы как бы занимаетесь комитетом разделением бюджетных средств, то есть направлением в том или ином русле, правильно я понимаю? Ну, якщо спрощено, можна і так сказати, але якщо трішечки глибше, розподілом державних коштів займається, власне, Мінфін. І взагалі Кабмін, як виконавча влада, приймає рішення, кому, куди, скільки. Угу. Бюджетний комітет перевіряє це і затверджує певні подання і може проводити спілкування при перерозподілі певних коштів з заслуховуванням обґрунтування і побажанням десь не зменшувати, а десь збільшувати. А як ви бачите, зараз на медицину увеличилось как-то фінансування? Я вам об'ясню, чому я задаю вопрос. Я позапрошлому году пытался разобраться в ситуации с онкобольными детьми. Онко на сегодняшний момент, наверное, один из самых страшных бичей, я не знаю там. И я вижу, что чаще всего те родители, которые сталкиваются с этой страшной болезнью, они чаще всего попадают в жестокую вилку. То есть они становятся заложниками ситуации финансовая сторона. И чаще всего они идут, начиная с родственников, продолжая продажи своих каких-то квартир и т.д. и т.п. для того, чтобы решить вопрос. И продолжая, да, они идут по миру, просят у людей помощи, везут куда-то детей. Но я понимаю, что это не решение проблемы. Решение проблемы все-таки должно быть на государственном уровне. На сегодняшний момент какие-то подвижки в положительную сторону решения этой проблемы, я имею в виду финансирование, есть, нет? Вот, ну, вы как медик, наверное, тоже обращайте внимание в первую очередь на такие вещи. Звичайно, звичайно. Знову хочу сказати, що, на мою думку, головна проблема сьогодні в галузі організації охорони здоров'я є те, що ми начебто починаємо реформування, коли у всього кола зацікавлених осіб немає загальної моделі, як це має бути, і кінцевої мети, до чого ми маємо дійти. Тому якісь уривки з цього, коли ми намагаємось з одної програми перекинути на іншу, заткнути якусь дірку і намагатися, вирішивши якесь в державному розумінні важливе, але дуже маленьке питання, абсолютно не йдемо в певному векторі розбудови. Звичайно, що питання онкохворих дітей надзвичайно важливе, і за наявною мені інформацією сьогодні прем'єр-міністр України Володимир Гройсман має це під персональним контролем, і воно частково вже вирішено, і маю надію, що найближчі кілька місяців ми маємо взагалі зняти, ну, принаймні, найгостріше питання, які накопилися за останній рік. Хоча і не є гарною тенденцією, що галузь, ну, не має очільника. Це теж як одна із складових того, що, на жаль, не все добре. Скажіть, я вернусь к бюджетним средствам. Вы сталкивались с таким, что вовремя не используются бюджетные выделенные средства? Такие бывают моменты? На жаль, так. І це теж для мене дуже прикра ситуація, тому що я вчився і особисто знав людину, яка не мала жодних питань з засвоєнням та виділенням бюджетних коштів в будь-якому обсязі, в будь-якому пору року. Ну, як приклад моїх особистих проблем, від чого щемить, і теж це гостре питання, Хорол у 15-му році самого сприяння отримав 12 мільйонів гривень. Це було 100%
фінансування усіх наявних на той час трьох капітальних проєктів. Хорольська гімназія, пологове відділення районної лікарні і дитячий садок «Веселка». І тільки гімназія використала свої 2 мільйони. Інші 10 вернулися. Міська рада від певних популістськи налаштованих політичних сил дуже робко і акуратненько питалась сказати. Нам казали, що ви їх забрали обратно. Кажу, невже ви не розумієте, що відповідні кошти по відповідним бюджетним програмам не можна забрати? Якщо ви їх не реалізуєте, вони просто будуть відправлені знову до державного бюджету. А мер Хорову дав мені прямі пояснення, що ми, скажімо, по дитячому садочку «Веселка», який надзвичайно є важливим для цього населеного пункту, не відбулося, тому що для тендера не знайшли другу бригаду. Коли я витратив величезну кількість часу і здоров'я для того, щоб вирішити це питання, ще раз підкреслюю, навіть без співфінансування з районного та місцевого бюджетів, 100% державного фінансування, то люди просто не оцінили гроші, які прийшли в руки, і мені вони не розуміли, що з ними немає діло. Аргументів пояснити таку безвідповідальність, коли я прораховував, що будуть запрошені місцеві будівельники, закуплять матеріали у місцевих виробників, віднесуть отримані кошти в місцеві магазини. І почув, що у нас немає другої бригади на тендер. Ну і був ще один закид, ви привезли гроші у жовтні. От якщо б дали навесні, ми б, мабуть, встигли. А якщо вони дійшли в жовтні, тобто, знаєте, як мед, ложкою, а напевно було б краще, щоб я не тільки привіз, а сам відбудував. Ну, этого вам делать нельзя, насколько я понимаю. Да, а ще й тоді потім не запросили на відкриття, бо сказали, що це вони. Я просто ще з якої сторони смотрю на це. Буває, ви самі сказали, да, в октябрі місяці виділені кошти. Просто бывают такие моменты, что деньги выделяются, и их надо довольно быстро освоить. Но есть, ну, в частности, если это стройка, да, есть технологические возможности и невозможности реализации того или иного проекта. Например, выгнали коробку за сезон, и пришла зима, давайте делать отделочные работы. Не всегда это можно делать, если нет отопления там, и т.д. и т.п. В частности, недавно показывали по телевизору огромный дворец, школу построили, которая просто-напросто начинает валиться. Причина тому очень простая. Срочным образом осваивались капиталовложения. Срочным образом. То есть наплевали на все. Погода, не погода, все это делалось. Здесь как поступать? Пане Олександр, відповідь надзвичайно проста в цій історії. Коли треба засвоїти великі кошти, відповідні місцеві керівники мають бути до цього готові. Отак, як ми з вами кажемо, що людина має бути готова, чи є не готова стати депутатом, так само керівник має бути готовий, що вони надійдуть. Ну, по-перше, я хочу підняти питання, що більшість громад абсолютно не мала проєктів. Якщо я сказав, що гроші будуть, ну, хтось сумнівався, хтось вірив, хтось не вірив, але коли ми підняли абсолютно всі проєкти, наявні в той час в громаді, і майже на всі у 2015 році були виділені кошти, ну, як приклад, можу сказати, що досить позитивна історія в місті Лубни. Лубни отримали 16 мільйонів додаткових гривень. Це величезне. Додаткових їм на щось не вистачало, і ви ще вам вдалося? Додаткових, окрім місцевих програм. А, я понял. Я маю на увазі з державного бюджету за моє сприяння.
Тому що ми з вами знаємо, що завдяки децентралізації по різних містах є додаткові залишки бюджетних коштів у розмірі десь плюс 40, плюс 50%. Ну, скажімо, на рівні міста Полтави це рахується сотнями мільйонів. На рівні міста Лубни це десятки мільйонів гривень. І, звичайно, що ці гроші очільники міст витрачають на ті негальні проблеми громади, які будуть помічені громадянам. На сьогодні більше всього це дороги. А якщо вони десь щось не розуміють, то я переконаний, що відповідні депутати мають їх до цього підштовхувати. Далі. Для того, щоб засвоїти кошти, треба, по-перше, мати проєкт. Без проєкту, знаєте, як в той приказці, якщо хочеш бути багатим, то принаймні там купи лотерейку, вже не кажу працювати. По-друге, треба заздалегідь запланувати при бажанні того, щоб насправді місцева влада була зацікавлена, має вже бути не тільки знайдені підрядники, а й виділені місцеві кошти на умовах співфінансування для того, щоб була особиста відповідальність і зацікавленість. Бо ще раз підкреслюю, коли все падає, людина не цінує, як воно може бути. І от на умовах співфінансування, коли вже готовий проєкт, є початковий цикл робіт, потім з державного бюджету ми можемо компенсувати певні витрати, додати до того. Або, якщо треба пришвидшити цей процес, не порушуючи технологію. Ви знаєте, що є і перелік робіт, які не залежать від часу, пори року, і закупівля обладнання. А з статей місцевого бюджету, які можна витрачати на протязі бюджетного року, доводити по сезону ті, перепрошую, роботи, які не можна робити, скажімо, взимку чи під час дощу. Коли люди готові до цієї історії, і все розписано, і не шукається в той час, як прийшло, знаєте, як дуже важко, коли ти не підготувався до того, що несподівано прийде Новий рік, шукати чоботи чи тепле пальто. Ну, тобто, должен бути елементарний бізнес-план. Абсолютно. Старі люди казали, що готов сані влітку. І тоді ти будеш абсолютно до цього готовий. Скажіть, у вашому окрузі наверняка є газове місторождення. Більше проблема, ніж газові, саме в моєму окрузі, це є проблема глиняних кар'єрів. О, да. Нелегальна розробка? Нелегальна розробка. Цим питанням я дуже активно займався і не переконаний, що ми з громадою остаточно перемогли це питання. Бо була навіть відповідна програма, коли ми все ж таки зверталися і до заступника генерального прокурора пана Сакварилідзе. Я зібрав величезну кількість підписів своїх колег, були звернення до міністра Авакова, відповідно, керівника СБУ України, тому що це обсяг проблеми, ну, важко переоцінити. Це зруйновані 6 сільських рад. Стосовно питання... Ви не зупинились? Ви боретесь далі? Абсолютно. Ця історія призупинилася на час зимового періоду. Зараз, в тому числі і за сприяння бюджетного комітету, іде подальше фінансування будівництва траси національної на
ділянці від Лубен до Полтави. Угу. В цьому році виділено понад мільярд, близько мільярд 300 мільйонів. І, звичайно, що дуже хотілося б, щоб таке важливе питання дороги вирішувалося ні в якому разі не за рахунок спустошення місцевих бюджетів. Не тільки місцевих бюджетів, але й навіть людських домівок і дач. Вы на вопрос по поводу газовых месторождений ушли сразу? Нет, абсолютно не ухожу. Я просто к чему? К тому, что у нас не остаются деньги в области, насколько я понимаю. Те предложения, которые я слышу в областной раде, они, ну как бы, там то 19 миллионов, то все. Я реально понимаю, что там цифры намного серьезнее бродят. 19 миллионов как бы ничто. Буквально сегодня я был, разговаривал в областной раде, то некоторые депутаты озвучивают довольно серьезные цифры. То есть, если говорить о 5% это будет составлять 800 миллионов, что составляет нынешний бюджет области. То есть, за счет этого можно было бы поднять в два раза бюджет области. Там своя схема получается, ну то есть 2% на месте остается, 2% на район и 1% на область. В принципе, схема интересна. Как вы на это реагируете и ваше мнение? Моя позиція з цього питання відома, тому що я піднімав це на бюджетному комітеті, який на моє запрошення проводився в Полтаві. І більшість моїх колег, представників бюджетного комітету, приїхала, заслухала нагальне питання Полтавщини і прийняла дуже серйозні доленосні рішення, наслідком яких було в тому числі виділення перших 250 мільйонів бюджетних коштів на будівництво доріг і капітальний ремонт відповідно. Другі 230 мільйонів зараз в розробці бюджетного комітету, я маю на увазі 230 мільйонів саме на Полтавську область. І в першу чергу я би дуже хотів і вже розписав їх саме на дорогу Полтава-Кременчук. Ну, найбільша кількість нарікань вже, ну, там жут аварії, тут там навіть мови нема. Хоча це і не мій округ, але я абсолютно розумію її важливість для Полтавщини в цілому, та й навіть на національному масштабі. І усіяко сприяю. Я переконаний, що найближчим часом відзвітуюсь полтавцям, що з певних кредитних програм, ну, буквально на протязі декількох тижнів, разом із колегами відпустимо це фінансування на відповідні області. До речі, мені вже доповідали, що на певних ділянках починається ремонт, хоча і, скажімо, з певним запізненням. Хотілося б трішечки раніше. По газовим родовищам є надзвичайно багато питань, і це комплексна проблема. І, звичайно, що на ваше запитання теж у різних людей є принаймні дві точки зору. Про те, що надра – це ресурс держави, і держава має право все забирати собі. І друге, що оскільки видобування спустошує певні конкретні регіони, а родовища, ми з вами знаємо, в Україні – це 4 основних області, в першу чергу мають компенсувати принаймні ту шкоду, яку завдають ті лісти. Ну, звичайно, що я як мешканець Полтавщини абсолютно підтримую другу позицію. І підтримую не на словах, а на справі. Я є співавтором відповідного законопроекту, що 5% рентної плати залишалося на розвиток відповідних територій. І переконаний, що ми все ж таки зможемо переконати Верховну Раду, щоб вона за це проголосувала, тому що колег у комітеті, з яких далеко не всі є представниками відповідних областей, нам вдалося переконати, і комітет це підтримує. А скажіть, по структурі, з вами, як з депутатом Верховного Совету, хто
кто-то из полтавских депутатов, из депутатов областной рады, кто-то выходит к вам на контакт с какими-то просьбами там, о помощи, где-то что-то. Вот есть такие депутаты, которые с вами контактируют напрямую и пытаются сотрудничать, работать вместе? Ну, в першу чергу, це місцеві депутати, які працюють у містах, районах і селах мого округу, в першу чергу. Там у вас отлажено, я вже понял. Ви на жаль, співпраця з обласними депутатами не настільки плідна, як би навіть мені хотілося. Тому що я багато разів запрошую до співпраці. Знайти мене насправді не важко, я завжди відгукуюсь на будь-які звернення, чи то про підтримку, чи навіть про пораду. Ну, підтвердження тому наша з вами зустріч. Ну, до речі, не перша, але... Так я вже говорю, контакти є. Важко було знайти певний час для того, щоб вирішити все питання, але сьогоднішній день я присвячую спілкуванням з журналістами, розумію, що дійсно дуже багато питання громада має знати, тому що для мене абсолютно немає незручних питань, я готовий відповідати на будь-які завжди. І так, з обласними не виходить, з городськими? Абсолютно жодних контактів, на жаль. Ніхто, а як ви думаєте, у них є необхідність? Ніхто не питав, не просив із міських депутатів, на зв'язок не виходив. У них есть необходимость, как вы думаете? Вот есть такие вопросы именно по городу Полтаве, которые бы, ну, не 100%, естественно, но вы хоть как-то где-то могли бы помочь решить что-то? Может, мэр, ну, я не знаю, вы есть знаете, наверняка такие вопросы? Были, звичайно, что у нас спробы спілкування с міським головою. Але в цих питаннях треба постійно робити кроки назустріч, бо це потребує спільної співпраці. Ми з вами говорили ціле коло питань, починаючи з підготовки проєктів і продовжуючи відповідальністю за їх виконання. Таких розмов, щоб хтось мав абсолютно пряму зацікавленість про абсолютно конкретні розбудови і був готовий вести це питання абсолютно відкрите, прозоре і підтримувати його на всіх рівнях, на жаль, немає. Ну, пане Олександр, як приклад, мені теж досить сумно про це казати, але я можу навести, що в минулому році я як член комісії по інвестиційним проєктам, яка складається із 9 ключових міністрів Кабміну і 9 народних депутатів, я є членом цієї комісії, розподіляла мільярд державних гривень на державні інвестиційні проєкти. За 4 місяці до цього розгляду я дав відповідну інформацію голові обласної державної адміністрації, заступнику голови і отримав відповідь, що у нас немає державних інвестиційних проєктів. В той час абсолютно мої колеги у співпраці з депутатським корпусом і місцевим керівництвом зробили ці проєкти на протязі 4 місяців. І я підтримував виділення відповідних коштів у Львівську, там частково Херсонську, частково Київську область, маючи змогу надати фінансування Полтавщині. Ну, непостижимо. Далі. Звичайно, що багато людей питають, а як ви, фаховий лікар, нехай навіть там керівник, вирішуєте питання в бюджетному комітеті. Потребує додаткових знань, постійного навчання. Але головне по-справжньому любити свій край і мати досвід спілкування з людьми. Тому що є
дуже фахові люди в комітеті, які допомагають готувати відповідні законопроекти. І від них можливо почерпнути всю необхідну інформацію. А по-друге, депутат є представником громади. І здебільшого біля кожного депутата, скажімо, начфін області, просто сидить поруч. Подає відповідні бумаги і підказує, на яку стрічечку бюджету треба звернути увагу. На жаль, абсолютно відверто, керівник обласного фінуправління пан Крапівка, окрім засідання в Полтаві, жодного разу у засіданні участі не приймав і побажання про цю участь жодного разу не виказував. Хоча, користуючись нагодою великого спілкування з пресою, за участі всіх керівників і представників всієї області, бо я запрошував на бюджетний комітет всіх депутатів від Полтавщини, всіх мерів міст обласного значення. Були запрошені, звичайно, всі керівники місцевого рівня, голови усіх фракцій обласної ради, величезна кількість журналістської спільноти. Наголошував, співпраця, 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 ще раз співпраця. Абсолютно неможливо довести повністю питання до кінця, якщо немає підтримки і сприяння розвитку цього питання на місцях. К сожалению, у вас виходить нету діалогу. Тобто ви говорите, але я не можу сказати, що його немає, тому що до деяких речей я маю певний хист зробити пропозицію, від якої не можуть відмовитись, тому що задля розбудови рідної Полтавщини буду переконувати і надалі. Ну і результати все ж таки кажуть самі за себе. Ми в минулому році змогли дуже багато зробити. Навіть минулого тижня, ви знаєте, що закладалася капсула на будівництво величезного обласного проєкту, на будівництво сучасного корпусу кардіологічного диспансеру, то, напевно, абсолютно відверто я можу сказати, що це будівництво розпочинається за моєї ініціативи, за мого сприяння і за виділених перших 16 мільйонів напряму з державного бюджету за статтею «Соціально-економічний розвиток», а подальше фінансування з Фонду регіонального розвитку та з обласного бюджету іде теж за мого сприяння та розглядалася на бюджетному комітеті і вибиралася як пріоритетний напрямок. Тому що, якщо зовсім відверто, то Фонд регіонального розвитку в першу чергу має вирішувати регіональні проекти. Але тут наша думка збігається, що якщо ми щось починаємо, і це питання теж є надважливим для області, для мене особисто дуже важливо не перетворити його на довгобуд, як, наприклад, 23 роки ми не могли добудувати протитуберкульозний диспансер. Да. І навіть ще не закінчили, хоча вже були відвідані президенти країни цього об'єкту. Ну, із досить незрозумілих речей я те, що я не отримав запрошення на я мовчав. Закладання цієї капсули. Але я переконаний, що не тільки медична спільнота, а і вся громада безперечно буде знати, хто опікується цим проєктом, тому що чим більше щось приховуєш, тим більше воно, перепрошую, скрізь вилазить і обговорюється. Врешті-решт, для мене особисто найголовнішим є те, щоб він відбувся. І, по-чоловічески неприємно. Я, м'яко сказав, трішечки незрозуміло. У мене є такий вопрос злободневний к вам, як чоловіку, який знає намного більше, ніж всі полтавчани.
в силу специфики своей работы. Не переоцінюйте. А я вам сейчас объясню, в чем. Это не, я скажу, в чем вопрос. Сегодня я столкнулся с такой интересной проблемой. Лопнул очередной банк. В Полтаве, по крайней мере. На сегодняшний момент, в течение последних, по-моему, 3 дней, лопнуло на моих глазах 2 банка. Это Фидобанк и банк Михайловский. Сегодня я видел, как люди подходили к банку Михайловскому, целовали замок, читали красивое объявление и уходили. Я понимаю, что это не ваш профиль, но вы знаете больше, чем любой из нас. Как вы думаете, что происходит с банками? Теж дуже, дуже важке запитання, тому що можу сказати, що так само, як і більшість людей, я стикався безпосередньо з певними проблемними банками і на собі відчував, наскільки... Який це банк у вас був? В моїй історії це банк «Фінанси і кредит». Але я думаю, що ця ситуація абсолютно типова для більшості інших. Ми, звичайно, розуміємо, що в цілому є багато правди в тому, що фінансова система України потребувала, як це фінансисти називають, оздоровлення. І що було дуже багато банків, які умовно уявляли собою інструмент для обслуговування чи то певних підприємств і не мали можливості для підтвердження своїх зобов'язань перед вкладниками. І держава мала б цю ситуацію гарантувати. Але на практиці ми стикнулися, що гарантованим є тільки виплата 200 тисяч гривень. І вкладники, на жаль, фізичні особи не є пріоритетом для компенсації. Чи було в мене спілкування з людьми, які потрапили в цю ситуацію? Було, є і відбувається постійно. Починаючи з проблем валютних позичальників. От це я теж хотів би спросити. Для мене це питання не є однозначним, тому що... По можливості, приділяючи більше часу, я пояснював, що, на мою думку, немає внутрішнього морального права людина брати в доларах, якщо заробляє в гривнях. Якщо ти не маєш надходження валюти, там не є дипломатом і не маєш певних контрактів, які підтверджені валютою, маєш користуватися національною одиницею. І, на жаль, багато людей вишукували схеми, як заробити, і мали надію десь обдурити державу, купляючи в кредит велику кількість квартир, здаючи їх в найєм і заробляючи певні кошти. Але, звичайно, серед таких, як завжди, є справжні, яким дійсно було потрібно, дійсно не вистачало, і вони дійсно серйозно постраждали. Ну, ми з вами знаємо, що в цій площині багато проблем. Будь-то проблема інвалідів чи льготників, коли на певні декілька тисяч справжніх появляється декілька десятків тисяч тих, які підмазуються до певних історій, і розібратися тут глибоко є великим державним питанням. Тому що переважна більшість державних грошей проходить крізь сито і йде не тим людям, які насправді цього потребують. Я переконаний, що переважна більшість так званих льготників, які власним розумом, працею забезпечують собі достойний рівень життя, не мають додатково брати певні льготи по якоїсь з груп. Повертаючись до вашого питання банківської ситуації, просто это на государственном уровне, я отлично понимаю, что тут проблема серьезная. Теж, повертаючи в коло вирішення питання, як народний депутат, до мене
певне організоване коло осіб, які потерпали від цього, попросили позайматися і розглянути можливість реєстрації законопроекту, щоб фізичні особи були в пріоритеті виплат у державу, і держава захищала їх в першу чергу. Звичайно, що це потребує глибокого осмислення і розуміння, але я в цілому підтримую цю думку. І Тобто мисль така, в першу чергу фізичні особи. Но я вам скажу, к чому я веду. Фінанси і кредит. Я знаю чоловіка, у якого там замерзли і погибли оборотні средства. От цих оборотних средств зависела зарплата людей, які працювали на його предприятии. Тобто, виходить, все одно, розумієте, він юридическое лицо, но бумерангом страдают физические лица. Вот в чем проблема, понимаете? То есть это такая комплексная проблема. Но то, что сегодня происходит с этими двумя банками, я уже ставлю для себя вопрос. Кто завтра? Что будет послезавтра? То есть если сейчас начнет обваливаться банковская система, к чему это может привести? У многих людей деньги в безнале. Многих пенсионеров прямо косвенно путем убеждения или насильно заставили садиться, да, пенсионные карточки, вот это все. Пенсионеры могут в любую секунду остаться ни с чем, без вот той тысячи пенсии, которая раз в одно мгновение лопнула. Я понимаю, еще раз, я понимаю, что это не ваш профиль, мне просто интересно ваше видение, куда же катится банковская система, к чему оно может привести. Ведь реально на сегодняшний момент, понимаете, дорожает вода, дорожает газ, банковская система лопается, что-то еще в государстве плохое, это же может привести к чему-то плохому. Понимаете, если я, например, сегодня вижу, что есть какие-то деятели, громадские деятели, например, в Полтаве сейчас идет пресс, я не знаю, виновен ли он, лидер правого сектора в Полтаве Марк Чаус, да, но я вижу, я курирую и занимаюсь этим, он сейчас в больнице лежит, но на него какие-то судебные дела. Не исключено, что завтра на Демидовича начнут давить. Почему? Потому что он подчас, да, где-то сует свой нос не в то дело. Осень прошлого года отлично показала, что я тоже могу кому-то мешать. Я вот к чему. Государство-то катится. Как депутаты, видят ли они это? Осознают? Я знаю отлично, что Константин Ищейкин, он в поле. Я не знаю, сколько времени вы бываете в сессионном зале или же на своем округе, но я вижу, что то там вас вижу, то там. Только успеваю смотреть. То бог знает где, то вот на следующий день он в другом месте. Но вы общаетесь с остальными депутатами, которые больше понимают. Ведь среди депутатов наверняка есть и банкиры какие-то, или специалисты в этой системе, и вы наверняка с ними общаетесь. Ведь куда оно катится? Ведь это ж плохо. Как и та же самая непонятная война, не война, что это никому не известно. Крым оккупирован неизвестно кем, оказывается, и не оккупирован. Дуже багато питань вы задаете. Я знаю, меня это понесло. Это очень... Мне просто вот это по поводу банков. Ведь это одна из ступенек вниз. Куда-то шкатимся. Как вы думаете, вы лучше меня знаете, вы владеете больше потоком информации, чем я. Значит, дивіться, яка ситуація. Я звик, по-перше, орієнтуватися тільки на факти, щоб кожна позиція була абсолютно... Я вам два факти дав. По-друге, абсолютно переконаний, що в мене, як у політика, тепер уже є один суттєвий недолік. Я не вмію брехати. Тому ні в якому разі не скажу, що у нас все добре з банківською системою. Питань набагато більше, ніж навіть на поверхні. Можу додати з певних недоліків те, що пані голова Національного банку Валерія Гонтарєва не є доступною до плідного спілкування навіть для депутатів Верховної Ради. Тому я насправді кажу, що власну обізнаність з ситуацією в Нацбанку я не переоцінюю. Можу сказати, що те, що залежало від мене особисто, певні законопроекти Національного банку, коли, якщо ви відслідковуєте, можливо, бачили, що я представляю досить важливі і потужні для держави законопроекти подекуди ПС крапкою. Я моніторю вас. Особливо важливі.
Одним із них був законопроект по Національному банку, в якому Нацбанк хотів в певній частині не звітуватися про прогнозні показники і навіть не планувати, який буде курс національної валюти. І я на своєму підкомітеті разом із колегами змогли відстояти, щоб норма підзвітності та планування зберіглася. Тому що вважаю, що це надзвичайно важливо. Стосовно оздоровлення фінансової системи. Я ні в якому разі не скажу, що ми не маємо боротися з тими банками, які є, як то кажуть, фіктивні. Але абсолютно переконаний, що якщо ми декларуємо, що маємо досягти певного результату, а на виході маємо дещо інше, то, напевно, насправді не те хотіли. Бо... Либо не тот путь вибрали. Це абсолютно пряма відповідь. Люди мають відчувати захищеність, і якщо ми кажемо навіть про курс національної валюти, абсолютно всі хочуть розуміти, від чого залежить його коливання, принаймні, і тоді прогнозувати, яка має бути стабільність чи нестабільність в його зростанні чи зменшенні котування. На жаль, у нас в державі, коли світові ціни на нафту падають, ціна на бензин не зменшується. Наоборот, чому? Очень хитро. У нас курс долара росте, а бензин, виходить, в доларах дешевіє. У нас очень хитро. Я уже не раз замечал, что в первую очередь дорожает бензин, потом начинает подтягиваться курс доллара, и при необходимости доллар чуть дороже становится. Бензин в долларах, если высчитывать, он как бы так сладенько получается. Но зарплаты у нас-то не в долларах. Пане Олександре, тут проблема ще набагато глибше, тому що ми можемо казати і про якість того бензину. Ну, то да. Тому що ні в якому разі її не можна порівнювати з європейською. Ми можемо казати і про взаємний зв'язок внутрішнього і зовнішнього ринків. Але повертаючись до банківської проблеми, вважаю, що в векторі того, що треба прийняти відповідальні і зважені рішення для того, щоб захистити населення України від оцих незапланованих прірв, ми абсолютно зобов'язані. Але, знову ж, питання Національного банку, воно стоїть трішечки осторонь. І якщо з Міністерством фінансів бюджетний комітет має пряме спілкування, і навіть новий міністр вже був на одному з засідань і доповідав по певним законопроектам, то Валерію Гонтареву я особисто на засіданні комітету за півтора роки бачив один раз. Тому, звичайно, що ви хотіли почути від мене фахову думку, те, що... Ні, я ізначально розумів, що вам тяжело. Те, що я чув напряму, бо я не хочу вигадувати і посилаючись на певні конкретні моменти, бо за кожну історію є абсолютно відповідальний. Правильно. Якщо я є членом декількох комісій, скажімо, там забезпечення житлом військових, і теж кажу, що збираю пропозиції, готовий підтримувати в різних питаннях, до речі, бажаючих абсолютно небагато, маючи можливість підтримати в досить потужній формі, я тільки довів до,
скажімо, прискорення, два проекти на Остапа Вишні і в Миргороді, там, здається, кожен по 10 мільйонів гривень, які мають в цьому році вже бути на 70% готові. І будемо намагатися, щоб добудувати їх і здати в експлуатацію в першому кварталі наступного року. Але, звичайно, що міг би зробити набагато більше, тому що там є цілих 7 програм. І перебудови, і власної будови, і закупівлі, в тому числі в первинному секторі, безліч питань. Головне – співпраця, тому що я ще раз підкреслюю, що фізично неможливо охопити і встигнути все, якщо відповідальні особи, здебільшого від місцевої влади, не будуть рухати ці питання. Тому що це питання навіть не лежить в площині помічників. Це питання лежить в безпосередньому сприянні і відповідальності представників місцевих рад, як людей, які звітують перед громадами, і відповідальних чиновників за той чи інший напрямок. Якщо мова йде про будівництво доріг, безпосередня відповідальність на голові служби автомобільних доріг. Звичайно, що за сприяння і під контролем відповідного народного депутата, тому що дуже багато звернень надходило про те, що невідповідна якість, про те, що в тендерах виступають так звані фірми «Бочка і відро», які не зможуть компенсувати своїм майном проблему на цьому покритті. А на жаль, ми з вами бачимо, що деякі дороги в нашому регіоні сходять після зими разом із льодом. То контролювати і спілкуватися з громадськістю я намагаюся у повному обсязі, але безпосередня відповідальність. Ми з вами ж вже навели приклад і бачите, і ви про це знаєте, хоча ця ситуація відбувалася за 100-150 кілометрів від обласного центру, про те, що є незасвоєні кошти, є безвідповідальна місцева влада. І тут я хотів би буквально два слова сказати, що багато людей кажуть, об'єднуючи там влада, є люди. Є конкретні люди, і ніхто не відміняв роль особистості. Якщо, перепрошую, на чолі певної громади стоїть господарник, відповідальний, патріотичний, фаховий, щирий господарник, ця громада має абсолютний розвиток. Якщо цього немає, то оце об'єднуюче поняття влада не вирішить цього питання. Константин Евгеньевич, а скажите, пожалуйста, вы говорите об личной ответственности. Вы были в сессионном зале при, я красиво сейчас скажу, при рождении нового прокурора нашей страны. Вы тогда были в сессионном зале, все это происходило? Я поддерживал всю историю. Вы участвовали, вы проголосовали за. А скажите, вот личная ответственность, вы говорите, вы готовы отвечать, если он будет делать не так, как нужно, государству, как хорошо? Ви дуже правильно сказали, особиста відповідальність, але, напевно, ви чули і інтерв'ю президента виступ, і інтерв'ю пана Луценка. Слышав. Президент сказав, що це не тільки відповідальність Юрія Віталійовича, а й його як президента, тому що посада генерального прокурора, людину на посаду визначає президент. Тому я не міг не підтримати сьогодні можливість вирішити надскладних питань в країні, коли є величезний запит суспільства на справи по розстрілу людей на Майдані, на справи по розсліду діяльності, як то зараз кажуть, там, кримінальних злочинів оточення Януковича. Якщо найближчим часом не буде відповіді на ці запитання, люди абсолютно більше нічого чути не будуть.
І якщо Юрій Луценко сьогодні взявся за це відповідати, то я вважаю, що це надзвичайно великий рівень і відповідальності, і ризику одночасно. Тому, коли він просив від депутатського корпусу вотом довіри, то я вважав, що цю довіру треба дати. Хорошо, у вас є прямий контакт з Юрієм Луценко? З Юрієм Луценко в мене є спілкування, тому що це був до обрання генеральним прокурором головою фракції БПП. Сьогодні, коли останній день Юрій Віталійович був у залі, депутати, в тому числі я, підходили і казали, як ми маємо формувати з вами спілкування, то Юрій Віталійович повідомив, що в нього абсолютно залишаються ті самі помічники, які є по можливості тими людьми, які мають відбирати найнагальніше питання, переробляти величезні місії, матеріали. Ну, смотрите, я к чому веду. І ви все-таки за цього чоловіка дали слово. Как бы. Пане Сергій, от ви кажете пряме запитання, чи є контакти. Розумієте, що я абсолютно доступний сьогодні до спілкування я з будь-яким виборцем з усіма. Але я розумію, що ну, принаймні на оце перші декілька тижнів чи навіть місяців генеральний прокурор – це людина, яка ну, фізично не зможе собі дозволити безусловно прийняти не те, що всіх народних депутатів. Це нереально. Тому я особисто з величезною повагою відношуся до людей, які розуміють це. І якщо у мене є нагальні питання, ну, скажімо, резонансна справа, я ж чомусь звернення, да. Я переконаний, що воно до Юрія Віталійовича дійде. Я не буду певен, що він мене прийме сьогодні чи завтра після того, як я захотів поспілкуватися. Але те, що він обробить цей матеріал, він до нього дійде і дасть інформацію по зрушенням або необхідності додаткового контакту, я в цьому переконаний. Просто бувають такі моменти, я доволі часто з цим сталкуюсь, ну, в силу своєї специфіки роботи, що люди обращаються, ну, тобто по структурі, все як положено, тю-тю-тю, кожен шаг роблять, но вони бачать, що ну, сталкиваются со стеной. И они бывают такие моменты, что мечутся, они не знают уже куда. Они реально понимают, что достучаться напрямую, да, ну, например, отправил письмо, там, оно месяц идет, все это время, но люди ищут еще возможность, ну, кто бы помог хотя бы. Я не говорю, что что-то случилось, бросил все и прямо к министру. Мы же не кажемо сьогодні про вирішення питання. Ми кажемо про співпрацю, да, і що було почуто. Я абсолютно чітко відповідаю. Я ні в якому разі не можу гарантувати, що це тяжело. І ви ж розумієте, що да, треба відповідати. Але те, що питання дійде, я в цьому переконаний. І навіть можу висловити сподівання, що розуміючи і відповідальність, і працездатність, і ну, певний світогляд широкий Юрія Віталійовича, є сподівання, що воно буде і вирішено. Ви настільки йому вірите, я смотрю. Ви знаєте, довіра має бути першим, що зводить людей. Хтось дуже цікаво, мені сподобалось, сказав, що не кожна зустріч коханням закінчується, але кожна зустріч з коханням має починатися. Ну, умовно, з кохання чи любові. Особисто моя співпраця з паном Юрієм почалася вже під каденцію народного депутата, і я можу сказати, що роблю висновки по власній співпраці, коли бачив зібраного, відповідального,
фахового керівника. І можу сказати, що на посту голови фракції він був тією об'єднуючою політичною фігурою, яка змушувала до спільного спілкування різні групи народних депутатів. Ось те, що я хотів чітко сказати. А довіра, розумієте, спілкування Юрія Луценка з структурою МВД – це одне. Спілкування по гільці Генеральної прокуратури – це інше. Спілкування з колегами по різним політичним проєктам – це третє. І я абсолютно не хотів би, щоб люди в цілому користувалися чиїмсь вже поставленим клеймом. Бо здебільшого так відбувається, що хтось каже, та я там про нього щось чув. Я почему и спрашиваю вас, мне интересно мнение, вы лично знакомы, понимаете, вы лично с человеком работали. Почему? Потому что для меня Юрий Луценко недосягаемая личность. Я люблю для себя либо досягаемых людей, либо пользуюсь аналитикой людей, ваши в частности. Вот вы с Юрием Витальевичем знакомы лично, делайте свои выводы. Я к вам хорошо отношусь. Я знаю вашу деятельность, понимаю, что вы делаете, и я свободно пользуюсь вашим мнением. В следующий раз я, например, спрошу Юрия Васильевича Бублика, как он считает, что он видит. То есть я собирать буду все вместе и для себя создавать картину. Давайте, наверное, мы будем заканчивать сегодня, потому что... Дай Бог, щоб всі посмотрели. Прошу, все тому це. Що дуже багато, дуже багато питань, при тому, що ми намагаємось не настільки глибоко і підходити для того, щоб більше осягнути. Ну, дозвольте і мені в свою чергу подякувати вам, тому що я бачу активну громадську позицію. Ще раз хочу підкреслити те, що я розумію важливість представлення публічних постатей в щирій і відвертій площині. Тому що, ну, на мою думку, головне, що має нести журналіст, це представляти різні точки зору на одне і те ж саме питання, для того, щоб громадськість під різними векторами мала можливість формувати свою свідому позицію. І це теж тривалий час і поки що залишається нашою величезною проблемою. Тому що ми бачимо, скільки всього виливається в голови наших людей, нав'язується, і після цього, на жаль, ми не маємо сподіватися на якусь розвиток чи професійну думку. Це і про те, що транслюється в телевізорі, як мало справжнього українського, щирого, і на цьому виховуються наші діти. Це і про те, що, на жаль, в журналістиці дуже багато всього замовного і спотвореного під певної історії. На жаль, в Полтавській області, ну, відбулися два надзвичайно резонансних події, пов'язаних з журналістами. І це для мене особистий біль, тому що, ну, на моїй пам'яті такого ніколи не було. Дуже хотів би, щоб ці історії отримали відповідну оцінку і правоохоронних органів, і громадськості, принаймні для того, щоб такого більше ніколи не повторювалося. І тому важко переоцінити важливість вашої роботи і вашу відповідальність. Тому за оцю позицію я, як народний депутат України, який відповідає перед громадою, ну, власно кажучи, так само, як і ви, бо ви несете певні думки в маси і формуєте ці думки навіть своїм ставленням. Я абсолютно дякую за відвертість. Спасибо. Це насправді заслуговує на дуже велику шану і бажаю успіхів. Бажаю успіхів, тому що тільки разом при єднанні громади
ми зможемо досягти тієї мети, яку переконаний і ви, і я хочемо. Побудувати квітучу Полтавщину, квітучу Україну, вільну, незалежну для своїх дітей і для всіх-всіх діточок в першу чергу. Тому що, знаєте, на закінчення хочу сказати, що для себе бачу світлу мрію про те, що той час, те здоров'я, що ми віддаємо на роботу, має бути вкладенням у майбутнє. І кожен з нас має пам'ятати, що нашу землю, нашу Полтавщину ми отримали не у спадок від батьків, ми взяли її в борг у наших дітей. Успіхи. Красиво. Спасибо, всім удачі. Дякую.